Шановні депутати, продовжуємо роботу нашої сесії. За пропозицією депутації, пропонується включити в порядок денний ще два питання. Це одно питання про є зібрали підписи жильців будинків про надання дозволу безоплатно прокладати курсу самочкового ЖЕК номер 1 та номер 2 на баланс кафе ЖЕК. Це будинки вулиці Куполевій 40, по вулиці Івана Франка 29 і Вишевську 2А. Ставлю на голосування, що це включити це в порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? 5 за, 1 утримав. Хто утримався? Місті Ставрошка, хор вику, пролетаря, пан Державний ощадний пан України. Комісію прийшло є 12 депутатів, які підписали, щоб включити це порядок денний. Ставлю на голосування, щоб включити порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто отримався? Дякую. Шановні депутати, ще пропоную, щоб розглянути 49-те питання. Є ряд підприємців на залі, щоб ми його розглянули перше питання, щоб ми їх відпустили зараз. Добре? Ставиться на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримувалися? Одноголосно, 22 за. Проти, утримувалися, немає. Дякую. Чи є зауваження та допомога до запропонованого проекту питання порядку денного? Немає? Шановні депутати, тоді зі змінами та доповненням новий проект порядку денного ставиться на голосування цілого. Прошу голосувати. Хто проти? Хто проти? Проти отримати немає. Дякую. Переходимо до порядку денного, доповідає Світлана Дурсова. По підприємцю. По зверненню. Шановний міський голово, шановні депутати, шановні запрошені, присутні. Що призвело дане питання? Хочемо коротко до слова пояснити суть даного питання. 28 грудня 2014 року було прийнято закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи. Закон вступив в силу з 1 січня 2014 року. Що цей закон передбачає? Цей закон передбачає, що підприємці, які є платником єдиного податку, починаючи з 1 липня 2014 року 3-ї групи і з 1 січня 2016 року 2-ї групи, зобов'язані своїй діяльності використовувати реєстратори касовий апарат. Це стосується також і підприємців, які надають всі інші види послуг. Що це тягне, власне, за собою? Це тягне за собою, відповідно, фінансово-додаткові навантаження на підприємців. Даний касовий апарат вливається вартості від 4-11 тисяч залежності від комплектації. Це щомісячне касове обслуговування даного апарату, який тягне за собою 150 гривень. Там модернізація касового апарату і людей то додаткові фінансові навантаження. Крім цього, даний закон передбачає прирівняння такого напою, як пиво, до алкоголю напою, яке з 1 липня передбачає за собою тягне теж ліцензування даного виду діяльності. Хочу ще вас довести до вашого відома, що є зареєстрований в Верховній Раді законопроект, який передбачає з 1 липня вартість ліцензії збільшується до 5 разів. Шановні депутати, я думаю,
немає. Я думаю, що таке звернення треба прийняти, звернутися до Верховної Ради, до міністра, до президента України і до депутата, який є від нашого округу, до Андрія Лобушанського. Але я би хотів ще. Але я би. Ми мали час, я запізнився, вибачаю, що запізнився, мали час поговорити собі. Чому запізнився? Тому що ми починали стрільбу, я був у Рав'ївці, там трошки болота багато і трошки ми попросували. Але стрільба влучно почалася, хлопці наші учні починали стріляти, зараз йде другий автобус, так буде цілий день. Після того буду чекати на депутатів міської ради, щоб теж постріляли. Хто бажає щось стріляти, я бачу, Люба Миколаївна бажає, обов'язково приїде. Я вже постріляв, я два ручка вже вистріляв, так що все нормально у нас. Постріляти Київ, назад стріляти не буду. Шановні депутати, до нас прийшов буквально вчора відповідь міграційної, Державної міграційної служби України, де знову вони не погоджують нам встановлення цього апарату про те, що ми в нашому місті робили фотографії і щоб робили біометричні паспорти. Вони ссилаються на пункт 1, що нам можна це робити, а на другий, що не можна. Потім пишуть, що не вистачає їм грошей бідним, розумієте, і знову заганяють, вказують адресу старі самі. Я би попросив вас, щоб ви мене підтримуєте, що в чому третя річ ще дописати, щоб звернутися знову до президента, по цьому питанню, до прем'єра і до нашого депутата. Підтримуйте мене. Правильно ви кажете? Програма ніби є, що має бути. Вони дивіться, є 604, вони дали по програмі, на 604 закупили. 554 вони вже закупили, розписали. На сьогоднішній день є 50 для розподілу ще. Не дають по-любому, не хочуть давати по-любому. Ні, то другий етап буде подвійний. Але лишається 50 тільки апаратів. На всю Україну. На всю Україну. А такі міст, як міст Славмир, є багато на сьогоднішній день. Але двом депутатам треба. І Дубневичу теж. Бо на сьогоднішній день, бо на сьогоднішній день місто Славмир більше переживає за ті біометричні паспорта, чим район переживає. Район чомусь не переживає. Я говорив вчора з Олегом Івановичем, щоб вони теж приймали таке рішення, розумієте? Тому що де Сул Солів і де їхати в Старі Самбі. Розумієте? Уточнити, той план має стояти в міській раді, чи має стояти в відділі? Ми хочемо, щоб він стояв в міській раді. Ми є гімнастика для цього. Ні, бо по тій програмі, наскільки я чув, що ніби виділяють Самбі, можливо, там за два місяці виділяють, там де московський раз приймає туди, тоді би для їхньої є програма. А для міста програми нема. Тому звернутися можна додатково ще, але рано, ніби так я чув, що в старому Самбрі має бути в Самбрі. Ну, на сьогоднішній день дали нам відповідь, я не знаю, що ми чули. Я розумію, що люди говорять різне. Я говорю офіційно, що нам написали. Для міської ради нема. А по їхній структурі є. Я не для міської ради хочу. Я хочу, щоб це було в центрі. Є нас кімната. Будь ласка, це. І взагалі ми планували би. Нехай міграційна служба можливо перейде тут, де є наша архітектура, тому що архітектуру можна переселити там, де був перший ЖЕК, і тоді би сам працював разом з міграційною службою. А на превеликий жаль, міграційна служба не дуже хоче допрацювати, тому що має ДПР документ. Ви ж читали засоби масової інформації, читали на інтернет-сторінках, де збирають залізні послуги від 25 гривень до 270 гривень. І сьогодні ті їхні функціональні обов'язки міграційної служби, які вони мають виконувати, які мають надавати ті послуги самі, коли то ми сьогодні жителі нашого міста переплачують від 25 до 270 гривень. Ні, ну то що переїхати друге питання. І їм також відмовляють на дані того апарату. Ну та бачите, що нам дали. Це не міські ради. Я не хочу. Я не хочу це для СНАПу, я не хочу це для міської ради, я хочу, щоб вони дали для міграційної служби. А ми їм тут надаємо кімнату, нехай вони тут ходять, розумієте, нехай роблять ті фотографії. Щоб це не було знову як приватний бізнес. Я розумію, що ви говорите, я мене теж повинен розуміти. Нехай зроблять тут фотографії, тут зададуть документи, нехай міграційна служба оформляє документи. І все буде нормально. От, наприклад, для ТСНАП районі вчора написав на дверях. Йдіть для оформлення документів, йдіть оформлення документи проводяться за площу Ленобудя. І весь район теж як до нас сам. Розумієте? Доключаємо це питання? Включаємо. Доключаємо, так.
Тоді ставлю на голосування. Будь ласка. Пане Сергій, що є пропозиція, безпосередньо Тайван буде зустрічатися в суботу ще з одним народним депутатом? Може, хоча б це дописали, крім нас, мажоритарщиків? Які? Ірина Суслова і Юрій Дерев'янко. Юрій Дерев'янко. Дописуємо, Дубневич, дописуємо, Юрій Дерев'янко, ще хто? Ірина Суслова. Ірина Суслова. Дописуємо, так? Так. Шанс не є. Ви збирались підприємці, десь опущено питання, я думаю, що ви знаєте, урядом було задекларовано, і в принципі уряд подавав пропозицію, коли розглядався бюджет, і коли податковий кодекс розглядався, і було задекларовано, що єдиний соціальний внесок по зарплаті буде 17%. Але в ту ніч, він був перероблений, і по суті 17% тільки стосується, є можливість тою пільгою скористатися тільки для олігархів. А ми далі всі залишили, хто знає, хто на загальний кодекс оподаткування і відрахування йде по цьому. Я допустимо, що до даного звернення я спів зачитати, якщо можна, я це можу зачитати. Там звернення йде питання про єдиний соціальний. Тоді ми ще дописуємо тих депутатів, так? І я допустимо, можливо, що ми ще звернемося і до райдержадміністрації, до районної ради, щоб вони теж підтримували. Районній раді я дам питання висновку. Є, так? Я маю на увазі по чому? По біомедичним наступам. А то ми окремо в вирішному зверненні. Щоб по тому зверненні, тут в самому зверненні ми самописуємо і цей спеціальний внесок, касові апарати, списуємо пропливу також, всі вимагаємо, так? Вимагаємо. І тільки про касові апарати написано, а пропливу вже тут нічого не може написано. Ви то можете по-різному собі думати. Та може теж написати, що там. Є питання, що або скасувати даний закон, або доопрацювати. Шановні, ми звертаємося. І тут на це увагу депутати не буде, поки не відмо, чи депутати народні і не проштовхнуть цей закон. А вони вже відшліфують, як його відміняти чи не відміняти. І чого юристи нехай прочитають, Роман Ігорович. Ми маємо право. Там є свій комітет. Яка ні? Вони там. Ставимо на голосування. Я пам'ятаю, наскільки на попередньому засіданні пан Фігірко пропонував ще пану Коробію назвати. Фігірко пропонував направити дане зведення пану Коробію, де який це приймає. Коробія теж поставляю. Я твій Фігірко. Якщо ми звертаємо до Верховної Ради, то голови там почив до першого разу. То відпадає. Фігірко не в тему. Як до депутата можна. Тому депутати, ставлю на голосування про рішення за основу і тіло з поправки. Хто надав публіку, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто отримав? Ставлю решту. В математиці нема одного голосу. 22. 22 за, проти, ідемо знімаємо, дякую. Переходимо до слідуючого питання. Доповідає пан Лукова. Шановний Тарас Васильович, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Самбора за 15 рік, програми міжнародного співробітництва та європейської інтеграції, програми розвитку туризму в місті Самборі та програми розвитку малого та середнього підприємництва в місті Самборі на 2015 рік. Підводячи підсумки соціально-економічного та культурного розвитку Самбора міста, у 2014 році констатуємо, що досягнення міської ради, виконавчого комітету, керівників підприємства організації міста протягом звітного періоду були спрямовані на вирішення проблем в економіці міста, в соціальній сфері, удосконалення процесу формування бюджету, створення необхідного для розвитку підприємства в місті та ряду інших. За січень-грудень 2014 року промислове підприємство міста реалізовано продукції на суму 201,5 мільйона гривень, що складає 94,1% порівняно з січнем-грудням 2013 року. Тобто програма 2014 року по нарощенню обсягу реалізованої продукції не виконана. Із загального обсягу реалізованої продукції 138,9 мільйонів або 65,7% становить продукція переробної культури.
та води припадає 79,6 мільйона гривень, що на 34% від усієї реалізованої продукції. Динаміка рівня реалізації переробної промисловості у січні-грудні 2014 року порівняно з аналогічним періодом минулого року становить 93,4. Немає. Нехай зачитує до кінця. Чи буде запитання? Можна інше запитання задавати? Будь ласка. У мене є запитання. Що місто отримує від туризму, пані Світлана? І скільки чоловік працює у туристичному? На даний час в туристичному інформаційному центрі не працює жодної людини, оскільки одна розрахувалася, а друга пішла у відпустку по догляду за дитиною. Але цю роботу, що стосується розвитку туризму та організації всіх заходів щодо туристичної привабливості, виконується колективом мікропроєкту, нашого міжнародного проєкту «Представлення туристичних можливостей на міжнародному туристичному ринку». Вони працюють на ярмарках, організовують екскурсії і проводять ряд заходів і зустрічей з нашими партнерами з Польщі. Також, тобто та робота, що стосується туристичного інформаційного центру, на час реалізації проєкту, а це буде до кінця червня, покладено на тих людей. Таких надходжень від туризму є, вони дуже невеликі. От, На сьогоднішній день, дякуючи, що є такий наш туризм, ми виграли проєкт на 49 тисяч євро, так? Так. Є той міжнародний проєкт. В рамках того проєкту планується також встановити сітілайти, виготовити короткометражний фільм трьоххвилинний про наше місто, який би служив привабливістю, з метою рекламації, привабливості міста. Буде великий фестиваль. Це в травні місяці в нашому місті, де планується запросити багато людей з бізнес-середовища, з туристичного середовища. А так, ну, проводилась робота туристично-інформаційного центру щодо заключення договорів з туристичними фірмами. Вважаючи на ту ситуацію, що склалася в країні, як таких договорів немає заключення. Тобто це туристи в основному наші, з нашої області. Є ще запитання, будь ласка. Ну, Сергій Жовтоничко, а є посади у штатному розвитку об'єднаного, що вони виходять? Вони не працюють. Не працюють, вам сказали, що немає. Але в штатному розписі є, там є. В штатному розписі є, але що, вони не працюють. Ми на них кошти з бюджету. Це сьогодні об'єднання не хоче, щоб такий штат на одиниці був об'єднаний. Я так зрозумів, що ми передаємо про культуру. Так? Культура, так. Ну, так, я б одна з пропозицій, це передачі одної. І так, якщо в часі і дамо їм, це нехай займається туризм. Ну, не на часі, напевно. Наростили обсяги реалізації продукції у 14-му році. Це швейна фабрика 164%, завод Омега 124% порівняно з минулим роком, Зова Мардіко 120-123%. А падіння обсягів промислової продукції відбулося в кількох підприємствах. Це молокозавод Самбірський 98,5%, Самбірський хлібокомбінат 97,6%, радіо Сергій міська друкарня і Україна 78%. Я так хотів, раз ви десь першу піднімаєте питання, як трошки десь фіктуємо за соціальну культурний розвиток міста Самбора. Мене цікавить питання інвестицій. Хто з інвесторів зайшов минулого року до нас в місто? Сепаратисти в Росії. Великі інвестори в наше місто не зайшли. Наразі працюють ті інвестори, які були. Це на МВУД Україна, інвестори з Азербайджану і Данії, які працюють на Мардіко 120. Ну, є така інформація, що така ще офіційно і нема. Ми дзвонили в податкову, що в районі заводу Омега викупили приміщення і планується там робити виробництво по переробці, по деревообробній переробці. Ну, податкова поки що тої інформації не дала, хоча зв'язувалися ми навіть через одного нашого депутата з виконавчим директором, який буде тут працювати, планують вони тут зробити виробництво по деревообробці. Наразі такої офіційних даних ми не маємо, оскільки то не державний економіки. Якщо може... Великими коштами до нас місто Самбір.
Я якраз, в принципі, хотів це почути. І якраз я вчора на минулій сесії я десь наголошував, що Тарас Васильович, як тільки хтось заходить, з тими людьми треба працювати, тому що вони тільки зайшли на нашу територію, ми вже стикаємося з проблемами. І ті проблеми самі вони не зможуть, як кажуть, вирішити, треба їм допомагати. Незалежно, що ви виконавчі, а як правило, в першу чергу треба зустрічатись з власниками. І якщо там нормально попрацювати, я знаю, я був там, і у них є досить великі плани, вони вже в нас в області мають багато. Я скажу друге, Степан Миколаївич. Тільки за. Так, ми поздуваємо і шукаємо інвестора, то не знаю, хто шукає, тільки ми його ніяк не можемо знайти. І цей інвестор, який заходить сюди, ви прекрасно знаєте, що земельна ділянка, та, яка там знаходиться зараз, цей завод, була продана сільською сільською радою. Ви будьте до того. А це наша земля. І ми зараз будемо по-різному приймати рішення, щоб ми звертатися в суд, розумієте, щоб відсудити тільки землю. Але ми їм підписали, щоб тільки затягнути цього інвестора. Ще є запитання? Ставимо на голосування? Найбільше ставимо на голосування за основу цілому. Хто за? Чи хто проти? Хто отримався? 22 за, проти отримали немає. 22 за, проти отримали немає. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження плану прийняття регуляторної акції на 2015 рік. Напевно, будемо розглядати другого питання. Чи є якісь запитання проєкту? Давайте запитання, що є. Шановні, є запитання? Будь ласка. Ми на комісії розглядали питання прийняття регуляторних актів. Я хотів би, щоб ми знову не вставали на ті граблі, що нового року. Перше питання. Знову питання 10 в плані. Просто дивитися. Затвердження мінімальної вартості місячної оренди 1 квадратного метра загальної площі нерухомого і так далі по тексту. Пізніше там внесення змін, знову бойова участь в інвестиційні проекти. Я не знаю, давайте ми десь, в принципі, на бюджетній комісії, якого рішення не було прийнятого. Я би хотів, щоб ми не давали додаткові навантаження. Розумієте, бо ми зараз зробимо так, що ми приймемо, звісно, дамо оголошення про регуляторний акт, а пізніше вже потім поїде. Крім того, я би хотів почути і десь, напевно, не знаю, яким чином, що записати в рішенні, чи окремим якимось цим. Справа в тому, що ми зараз оголошуємо регуляторний акт відносно підвищення тарифів на комунальні послуги, що стосується там вивозу сміття і так далі, других питань. А пізніше ті тарифи приймає виконавчий комітет, а відповідальність несе чомусь сесія прекрасний корпус. Я би хотів, щоб ту практику припинити і вернутися до тої практики, яка була раніше. Виконавчий комітет пропонує тарифи, а затверджувати повинна на сесії міської ради. І ми повинні десь мати, тому що пізніше ми не маємо ніякого контролю. Тим тримати спільну відповідальність. Так, і тоді нести спільну відповідальність, що відказують депутати. І ще стосується. Тобто треба додати ще один пункт, що затвердження тарифів йде на сесії міської ради. Я дуже шкода, але на комісії ми питання тільки піднімали, чомусь лишилися. Згідно закону про місцеве самоврядування України, це делеговані повноваження. Щоб ви забрали це повноваження виконавчого комітету, давайте їх заберемо рішенням окремо. Всі делеговані повноваження, які ми делегували до Кумкову, заберемо повноваження з Довної Ради, тоді будемо приймати. Але тоді, якщо ми заберемо всі делеговані повноваження в Кумкову, тоді давайте розпочати в Кумкову. Звичайно. Є питання за одне питання. Пане Юрист, досить гарно сказав, але він сказав тішну справу в тому, що виконком деякі повноваження взяв на себе без нашої згоди. Заплатили. Я можу це показати навіть, якщо буде треба порішити. Перша дана процедура регулюється НКРЕ, Національною комісією регулювання нефтерсів. Ви ще не додовжуєте. Що вам цього сказує? Я в мене є пропозиція забрати камеру і перестати цього цього шоуного актера, розумієте? Бо це вже надоїло. Кожне питання, на кожне питання є репліка. Розумієте? Так виходить, що ми все погано робимо. Давайте нічого не робити не будемо. Ми можемо написати, що виконком приймає рішення, але затвердження сесії. Можна таке зробити? Можна зробити. А давайте забираємо повноваження і за думкою чи словами депутата Кузя розпускаємо виконком тоді.
Так виходить, що? За що нам не його створювати? Тарас Васильович, я запропонував, затверджую сесію, виконком не подаєте, все нормально. Що ви тут зараз на шкоді працюєте? Що має брати з цієї точки зору, як зараз працює комісія національного регулювання енергоносіїв? Які етапи мається затверджувати? Після їхнього рішення? До їхнього рішення? В якому етапі? В якому етапі ми маємо це робити? Так, щоб тобто ми, виконавчий комітет не знає, він пропонує їм, вони можуть затвердити, можуть затвердити. Ми після того маємо це робити чи до того? Давайте зразу встановимо права на кадрі. Тому що Степан Миколаївич говорить за ті речі, що йде надходження до місцевого бюджету. Наприклад, от за один квадратний метр, але один квадратний метр і так на сесію йде, і виконком не приймається. До чого третій раз ми ведемо, вже третій раз ми ведемо, в зв'язку з тим, що ви маєте, наприклад, магазин. Ви хочете дати своїй дочці? Ні, приклад можу. Хочете дати своїй дочці? Ви повинні заключити договір. А я знаю. То що, то є нормально? Коли людина, сім'я, будує магазин і хоче дочці чи жінці дати оренду, ну то ж не повинно. То йде просто на гроші, це подання податкової на щороку. Так, щороку податкової питання. Не йде питання там, через це. Але це зовсім друге. Ні, я маю, наприклад, Ні, я говорю речі, десь то, що Степан Миколаївич говорив, але я говорю речі і ми до того, що ми зараз приймаємо і затверджуємо. Тепер друге, за будівництво, бойова участь. То треба ще сьогодні дякувати при тих цінах, при тому просторі, щоб хтось щось будував і створив робочі місця. Якщо ми їм дамо нагрузку, що дасть дати бойову участь по підприємця за то будівництво, ми взагалі нічого не будемо мати. Чому? Тому що ви сьогодні. Щоб провести світло, люди платять по 300-400 тисяч за дистанцію. Правильно, ви дуже правильно душу сказали. То, не хочу говорити, кому платимо, так? По 300-400 тисяч. А що там, міську раду вже платимо? Ви не дослухали. То не потрібно міську раду. Я, наприклад, говорю за ту підстанцію, що підприємець повинен собі зробити підстанцію за власні кошти. Тому що обленерго нічого не робить за свої кошти. Не тільки хочуть потім брати гроші за світло. А за що ми дороги будемо робити? Податки, що сплачуємо. За які? За які, що ми сплачуємо. За які податки? За які податки? Оце набудували все три купа квартир. Тут не можна одному аточнику чи двом, яким загинули, віддати квартиру. От, зараз ви собі тоді питання інше. За ті роки, відколи прийнято дане рішення по його участь, скажіть, будь ласка, великі будівельні пісамбори. Ні один не заплатив, бо їдуть теж будівельну інспекцію, платять гроші ДБК, розумієте, приймають експлуатацію і все, нас не попереджують. А ми щось дійсно стояли на Майдані і хотіли, щоб повинуватися віддали нам на органи місцевого самоврядування. Нам дали дві долі. Маємо прем'єр-міністра, маємо Порошенка, і чому не дають повноваження на місцеві? Нічого не дають. І вчора раз кінок у мене грати. $1.40, розумієте, прем'єр йде з Кабміну, і кричить, як тут, до Гонтарьової чи до президента, вирішує питання, що з доларом робить. Ні, він казав, що він не знав, що долар такий високий. А, він не виходить з кабінету. Взяв на танку і пішов. Взяв на танку? Він каже, на танку, це зимою не пройдемо. Розумієте, тут загрізно. Реально. Бачите, тут договори не сперечалися, є 55 стаття, яка якраз регламентує реформування органів процедури місцевого самоврядування. Якщо Рада, як законодавчий орган органів місцевого самоврядування, засідна з рішенням виконавчого комітету, вона має право скасувати його, що це відноситься до власних формувань. Тобто ми для того створили, щоб його контролювати і випадку чого скасувати його безпосередньо рішення. Якщо не забере, це не то, що суть, якого питання чи трьох, чи чотирьох. Є механізм розроблений згідно закону України, я не думаю, що ми зараз переходили якісь генерації. Я ще раз задав питання, і насправді Іван Михайлович, він це правильно сказав, на якому етапі регулювання даного питання хоче, наші депутати хочуть. Тому що НКРЕ приймає тарифи, поки не будуть всі погоджені, тобто вся процедура, поки не буде пройдена, приймає НКРЕ. І цю пропозицію для затвердження виконкому, вона є чисто формальна. Виконком для затвердження виконкому отримує конкретні останні цифри, тільки проводить формальну процедуру, тобто завершення самої процедури. Того немає. І
Тому не треба тут загадувати. Тут порядку денного немає. Тут не то питання, про що говорить. Тут тільки план, Ривана, ті питання, яких немає. То стосується комунального підприємства, ви говорите. Є пропозиція, щоб 9-10 пункт поставити окремо голосування. І тоді голосуємо питання в цілому. Але ж мені, що я викинув, ні, ми окремо. Це пан роботи. Ні, ми розглядаємо окремо. А то ж пан роботи. Відмінити. Ви знаєте, що ми не хочемо бойової участі, так? Наразі в тій ситуації не хочемо. А чому ні? А чому ні? А тому що біда є в державі. А яка біда? Тому що ви бачите, так, будівельники, які будуть будувати, заробляти кошти, біда в Україні, так чому? А кому давати, ми ж давно понабрали ті земельні ділянки? А чого не давали? А чого не давали? На козацькі будують ще будинки. Ні в одної дульової участі. В центрі будуючи, ні в одної дульової участі. На Шухевича забудували що Шухевича, ні в одної дульової участі. А ти що має місто жити? Тарас Васильович, я хочу сказати і нагадати, що ті земельні ділянки надавалися при каденції, коли ви були депутати. Ми голосували за ті земельні ділянки. І на Козацькій, і на Багряну, і тому. Я не знаю, чи я голосував. Може, я не голосував. І на Багряну теж не давали, щоб прийти. Так. Ти що в цьому добренько. Тоді чому не виконує тому, що хто дали? Було написано конкретно побудувати третій підйом насосну станцію. Чому не будують? То є юристи, звертайтеся. Куди звертатися? Куди звертатися? Куди? Ми звертатися. Що програємо? А то набрали гектари землі даремно, квартири будують, продають по комерційній ціні. А на когось має падати це навантаження. Правильно. От зараз я би хотів сказати, хто зараз бере під будівництво, нехай... Де будь-ложка? Нехай йде на аукціон, так. Воно має йти на аукціон. А зараз ті, хто понабирали безплатно, нехай платять долю в участь. Нехай платять долю в участь. За що місто має жити? Дуже добре. Тільки що були на стрільбах, ідіть з Віговичу кажуть. Тарас Васильович, а коли зробите нам дорогу? Дорошенка вчора жінка проходить, дитину каже, я не маю де жити. Ми не думаємо за це. Ми тільки думали за свої рішення. Що мені найбільше треба, то мені теж не треба. Лишаємося під дольовою, то лишаємося під дольовою. Я пропоную в другому півріччі, в липні місяці, коли вже, скажімо, арбуркультроль буде ліквідована. І тоді можна вести. Зараз з нового року він буде ліквідований. Я знаю, але я не знаю. Знаєш, що буде ліквідований. Хто ліквідував? Знову пішли мішки. Завезли і все нормально всім працює. Помняли стільки людей. Офшор реанімації ще там не видно, чи буде, чи не буде. Може, але роботу свою робить Роман Павлович. Поки що робить. Розумієте? І на нас уваги не звертають. Дають початок, на початок роботи, дають до завершення роботи приймайлівського етапу. Навіть нас не попереджують. Тут треба навести. А як навести? Отак і навести треба, розумієте? Та організація правда. Ставте на голосування. Тут робота, вже час, вже щось поміняється за квартали. Давайте 9-й день, що поки 10-й вже так би кажуть. Як би кажуть? А хто добудовує конструкцію, то туди не входить, Володимир. Я знаю, як зверху, так і тут у нас на місцях. Якщо ви скажете, то 10-й пункт стоїмся. А то не тільки, де взяла студента на квартиру, вона вже має платити мінімальні... Я кажу, 10-й знімаємо, що хочете, а 9-й лишаємо, добре? Добре. Шановні депутати, я ставлю на голосування проект рішення зміни по пункту 10. Хто за? Хто проти? Я. Хто отримав? 22.
Які пропозиції? Всі 22 є зайві. Всі 22 є зайві. Є 20. 20 зайві. Проти? Утримався. Два. Як ви рахуєте? Вже 4. Може, 18 зайві. 18 за 4 утримання. Як мені почувати? Як мені почувати, що мені куди? Певно, 4 утримувалися 6 років. 18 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 років. Я не переходжу. Це є моя думка депутата. Я не заперечую. Але до мене люди йдуть, у вас не йдуть за квартири. Пішли до мене. Я прийшов, то що я погано сказав. Якщо можна, я би хотів почути все-таки порядок затвердження тарифів. І порядок, який пропонується. Ми знову стаємо, багато питань не є вирішено. Буде без цього. Сьогодні ставлю на голосування про рішення без 9 і 10 пункту. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 22 за. Ставлю на голосування 9. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Я за. 2 утримався. Значить, 19. 5-2. Що, боїтеся, кого підняти, хто утримався? Утримався, що не міг робити. Я не вважаю, як комісія по голосуванні. Що боїтеся? Ні, хто ви не піднімаєте, 22. 22 мінус 5, 17 за. Хто проти? Не прийшов до ятиму. Десятий поставив на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Вадим Ленарі, ви не є голова лічильної комісії? Я допомагаю, я зрію. Що допомагати? Є що лічильна комісія? Я ставлю під сумнів голову лічильної комісії, його облік. Запишіть протокол. Тоді на його місце. Протокол. Ставлю на голосування прийняття без 9-го і 10-го пункту. Я процедура голосування. Я хочу почути порядок затвердження тарифів. Де голосування зараз? Де голосування? Я даю питання, я ж тобі прошу не перебивати. Так ви вже мені для мене є, для мене є важливо, як я буду голосувати. Якщо я не почув питання, відповіді на питання. Так, як є на сьогодні, то тарифи затверджуються на нашому положенням антимонопольного комітету. Значить, так закон каже. А про заняття виконкомом. Шановні депутати, ставлю на голосування проєкт рішення за винятком пункту 9-10. Хто за? Кожен собі дозволяє. Так, ви найбільше дозволяєте. Хто проти? Це моє право. Хто тримав? Утримався. 22 за. 22 за, проти чи не? Я сказав. Хула Оксана. Пропонується затвердити програму діяльності та фінансової підтримки редакції Самбільського радіомовлення «Постов» на 2015 рік. І є запропонована програма, яка є у всіх депутатів. Є запитання? Немає? Ставити на голосування? Раніше ставити на голосування за розмови лічильного. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 22 за, проти утрималось? Немає.
Немає, дякую. Доходимо до сьогодні питання, дякую. Джубинський. Всім доброго дня. На ваш розгляд виноситься проєкт рішення про затвердження програми збереження культурної спадщини від Десембера на 2015 рік. Програма складається з таких основних пунктів. Перший – це обстеження технічного стану, інвентаризація, паспортизація та встановлення охорони зон та таблички на пам'ятки архітектури міста Самбора. Другий, третій і четвертий пункт, вони дублюються. Це є об'єкти освіти, які не відносяться до пам'яток архітектури і по яких проводяться ремонтно-відновлювальні роботи. Це стосується Самбірської гімназії, Центру позашкільної освіти по вулицям, Центру позашкільної освіти, а також США номер 7. Є запитання? Будь ласка. Я прошу на землі показав, що ви зробили якесь звернення, щоб спустили процедуру утримання тих об'єктів, які являються культурною спадщиною, щоб вони їх дешевше, належно утримували. Це можна внести цю програму? Можна прямо пункт якось до цього, щоб щось звернутися куди? Ні, я думаю, що ми в різному таке звернення зробимо, добре? А ти підготовити, добре? До кінця сесії. Ставити на голосування? Так. Ми більше ставимо на голосування за основу. Хто за? Хто проти? Хто утримується? Проти утримується немає. 22 за, проти утримується немає. Дякую. Проходимо до цього питання порядку денного. Доповідає Куликов Тарас. Тарас Курбанець. На розгляд висувається проект рішення про міську програму здійснення правоохоронної діяльності на 2015 рік. Програма правоохоронна. Програма не передбачає кошти. Не передбачає кошти, так? Тут 90 тисяч машин, якась тут готова. Я говорю, що прийшов сюди начальник міліції відповісти, так і мене. Ми щось ігноруємо. Коли розглядалася програма, там було, що ми коштів не виділяємо, не маємо можливості. Місцевий все одно стояв прийняти до програми. Вона є більш така. Але гроші не виділяємо. Ми гроші не виділяємо. Бюджеті просто приймаються. Ставимо на голосування? Так. Прибільшення ставимо на голосування за рахунок чого. Хто за? Хто проти? 22 за, проти чим не знімає. Дякую, Тарас. Приходимо тоді до порядку. Рішення відповідає Наталія. Шановний міський голово, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується питання про звільнення від оплати за харчування дітей, сімей, родичі яких загинули в АТО, перебували чи перебувають в складі АТО. А саме, звільнити від оплати за харчування вихованців, учнів загальноосвітніх та дітей зі шкільних навчальних закладів міста Самбора, родичі яких загинули в АТО, перебували чи перебували. Дякую, є запитання. Шановні депутати, учні збільшуються і збільшуються. Кошти в бюджеті не знаю, чи нам хватить на харчування і на це все. Надходження коштів, не знаю звідки брати. Ставлю на голосування про рішення за основу і цілу. Хто за? Хто отримується? 22 за, проти утримується. Переходимо до слідчих питань порядку денного, додає Богдан Мельничук. Шановні президії, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення про затвердження плану роботи Самбірської міської ради на 2015 рік. На протязі січня запропоновано було відділом і установам Самбірської міської ради подати в секретаріат ради план роботи, деякі депутати, деякі ні. І на ваш розгляд вноситься план роботи. Він у вас розгляд. Шановні депутати, є запитання? Є ваше.
Будь ласка. Шановна президія, шановні депутати, я попрошу уваги, обіцяю говорити по ділу. І буду говорити не настільки про самі планові питання, як про саму організацію нашої сесії. Перше. Ви, мабуть, звернули увагу, що два дні тому назад, позавчора, коли ми починали нашу сесію, тут були присутні практично, мабуть, усі керівники структурного розвитку міськвиконкому. Це дуже приємно. Чи то ми розглядали питання бюджету розвитку, чи то, можливо, голова давав якісь вказівки, я не знаю, але це ми вітаємо. Я пропоную, на наступне, незалежно від того, які питання будуть виноситись на сесію, щоб коли обговорюються питання, запити і питання депутатів, в цьому залі були присутні заступники голови, міського голови, всі без виключення, начальник управління, відділ, сектор міськвиконкому, щоб присутні були всі керівники комунальних підприємств, щоб були представники, присутні представники прокуратури, казначейства, міліції, щоб були представники, ну, подумати ще, як ми хочемо слухати. Ну, не може такого бути, щоб не був депутат обласної ради. Депутат Верховної Ради, ну, звичайно, не може бути на всіх наших сесіях. Ну, представник його може бути. Коли не обов'язково цим категоріям людей бути всю сесію собі. Хай коли будуть запитання депутатів, звернення, не маєш сумніву ні в кого, що це буде по ділу. Наші запитання будуть адресні, преса тут підключиться трохи. Крім користі, нічого ж не буде. В кого є такі сумніви відносно цього? Наступне. Я вважаю, що нам потрібно, щоб на кожній сесії обговорили питання, запити, потім були одне або два основних питання. Це центральні питання, головні питання, на які будуть, можливо, запрошені, щоб не було так, що десь воно загубилось, певне те питання, щоб підготовка цього питання приймали участь і в нас апарат міськвиконкому, і наші депутатські постійні комісії, і, можливо, тимчасові комісії, щоб рішення, та рішення було розгорнуте рішення, щоб в тому рішенні було, що ми виконувати будемо, хто виконує, коли виконує. Ну, давайте будемо відверті, подивіться наше рішення. Там є багатьох питань, що є останні. Контроль за виконанням рішення покласти на голову такої-то комісії. Ну, подивіться вверх, а що контролювати? Та нема що контролювати, бо ми нічого не приймали, нічого не обговорювали. І таких є питань у нас досить багато. Давайте буду говорити далі конкретно про наш план роботи. Відкрийте перед собою план роботи. Подивіться березень місяць. Там написано, звіт головного лікаря, він тут присутній, про реорганізацію, реконструкцію збору. Питання вузьке питання. Давайте ми поставимо питання такої редакції про стан, подальший розвиток і надання допомоги медичним установам міста. Там ми ж позавчора про це говорили, та депутат Бойко про це говорив, та ще деякі депутати про це говорили, та ми особисто міський голова про це говорили. То давайте підготуємо це питання на сесію, як центральне головне питання цей день. І я думаю, що правильно буде. Можливо, це буде заступник голови із гуманітарних питань. Тарас Васильович, це ж ваша ідея. Підійде до заступника голови районної ради, який курирує медицину, щоб запросять і депутатську комісію з медицини району. І давайте тут послухаємо, разом порадимося, що ми живемо чудом, якимись домислами. Ми чуємо про те, що
нашій медицині тяжко виживати. Бо це чутки. Давайте, коли не лікарі запросять свою економічну службу, можливо, це будуть і завідувачів відділом, та відверто поговоримо, яка судстава ротації, то ніби не буде. Те, що ми надаємо допомогу місту, ну, це наша медицина. І нам потрібно думати про те, як більше надавати допомогу. Я знаю, що начальник економічного відділу, Дудкова, Світлана Степанівна, на мою думку, творча людина, активна людина, економіст чудовий. Вона керує проєктами, інвестиційними проєктами. У неї є конкретні задуми, про як повернути ці проєкти до нашої медицини. Давайте працювати в цьому відношенні. На жаль, повноважень не мало. Це правда, повноважень. Давайте я піду далі. Подивіться травень місяць. Там стоїть питання про стан проблеми та перспективи дошкільної освіти. Може, комусь буде здаватися, та що це актуальне питання, це теж, але робіть добре. Дуже актуальне питання. І воно поставлено травень місяць. Що таке позашкільна освіта? Це в нас музична школа, спортивна школа, це центр позашкільної освіти. Це в нас 200 працівників. Це ми з вами на цій сесії, недавно, затвердили план. 6,5 майже мільйонів коштів на позашкільну освіту. Із них 4,5 мільйонів на музичну школу. Шановні депутати, звертаю до вашої пам'яті. А давайте в минулому році. А скільки ви раз зверталися, верніше голосували про перегляд бюджетних фінансувань і додавали кошти декілька раз, особливо в музичній школі. Але, шановні депутати, це вже не ті кошти. Оці 6,5 мільйонів – це наші кровні кошти. Коли ми ото додавали дотаційні кошти, що нам було жалко? Там зверху держава прикинула. Ну, Тарас Васильович крутився, вертівся. Я не думаю, що в нього так приємно просити. Навіть просити воно ніколи, мабуть, не є приємно. У мене є така пропозиція. От дивіться, стало модно у нас проводити виїзди. Сесії, засідані урядом. Та давайте ми проведемо по дошкільній освіті не виїзне, а пішоходне засідання. Візьмемо в цей день, піднімемося, підемо в будинок культури, під великий, є фойє там, і нас там будуть чекати виставки технічної творчості, гуртківці, центр позашкільної освіти, і є ще показати. А ми подивимося. Там будуть нас чекати, через дорогу принесуть спортивні школи, кубки, призи, грамоти, покажуть нам стенди свої. Ви там побачите, скільки в нас є футбольних секцій. Не одна є футбольна секція. І ми можемо запитати конкретно, що ви, хлопці, робите, які в нас тренери з третім спортом, на рівні області, спортивні шкіл. А музична наша школа? А чого нам буде перерва? Не послухати сольні номери дітей. Вони є обдаровані діти. І нам, ви розумієте, якщо ми приймемо таке рішення, то вже завтра почнеться робота підготовці до такої сесії. І чого нам травні місяці треба зробити? А справа в тому, що то наші власні кошти. Що, хтось візьме на себе сміливість і скаже, що в нас буде ці 6,5 мільйонів, а якщо їх не буде? Так знаєте, як говорять в народі, якщо знаєш, де впасти, то краще підмостити, та краще наперед знати ту ситуацію. Якщо потрібно буде, то, а може ми задумаємося. Перший квартал, червень місяць. Та поїзд пішов. Пропонується ні. Пропонується таке питання. Комплексний аналіз роботи комунальних підприємств міста. І коли буде так питання, і коли буде доповідь на рівні, і коли буде співдоповідь кожного керівника комунального підприємства, і коли ми з вами рішення розглядати прийняти, а тепер про
тарифів. Я не хотів підніматися, бо знав, що буде листопад. Шановні депутати, ми підійшли до того часу, коли цей прес-тягар тарифів, він вже так на населення, на наших людей тисне, що як його вижити. І запустим так, тарифи – це компетенція виконкому. І вона так повинна бути. Бо виконкомі є управління фінансами, є відділ економіки, є сектор праці, от, там є фахівці, відповідні економічні служби в кожному комунальному підприємстві. А щоб прийняти тарифи, то треба розібрати собівартість. І там собівартість є свої особливості. Пане Галич, ми з вами про це десь так трошки говорили. І потрібна навіть якась синергетична група була створена, яка буде робити ці тарифи. Але якщо ми з вами за рахунок наших внутрішніх резервів, за рахунок розгляду тієї собівартості, хоч якийсь мір зменшимо тягар, а комунальні, а тарифи будуть зростати, бачите, що воно робиться. Та це буде честь нам і хвала, шановні. Я думаю, що коли ми будемо розглядати зміни, Тарас Васильович, буде ця група працювати, то нам потрібно заслухати місто Конкум. В тому випадку, коли переглядають, це дуже переглядають тарифи, на сесії, щоб вони отримали підтримку. Ви розумієте, ми сесійно не розробимо тарифи. Ну їм буде потрібна, Тарас Васильович, вам буде потрібна підтримка, сесійна підтримка, що ми підтримаємо, розглянемо, підтримаємо ці тарифи. Ми тарифи будемо брати десь удар і на себе, шановні депутати. Те, що я буду закінчити. Дивіться, шановні депутати, ну ми з вами вже довго працюємо. Дивіться, наближається закінчення нашої кампанії. Ну давай, де? Трошки мобілізуються, люди довго. Так куди доводиться? Коли ми оце не можемо зібратися. Тарас Васильович, та ви там затиснилися по тілу. Ну, я знаю, що секретар міської ради діяв туди-сюди, за... бо ми ж дивилися, що не буде кому тут бути, приймати рішення. Та це ж залежить від нас. Давайте керівники фракції попрацюємо. Ну то навіть я не підбираю ті слова, щоб ми несли до кінця цей хрест, що це депутатський той тягар. Та його треба достойно донести. Треба мобілізуватися, працювати. І знаєте, я залишу свій виступ таким словами. Скоро фініш нашої каденції. Позаду комісії, сесії, конференції. Але й попереду роботи ще навалом. Тож будемо творити конкретно, не загалом. І дай нам Боже, шановні депутати, силу, розуму, наснаги та від громади буде більше нам поваги. Я даю пропозиції про те, щоб включити як центральні питання в сесії на першому місці, щоб вони, після не було попереду якихось внесень інших питань, даю і голові, і секретарю. І, до речі, я передав цей він відсутній і голові мандатної провісії. Прошу. Дякую, Віктор Якович. Дійсно, було дружне зауваження. Дійсно, коли провалися сесії Самбільської міської ради, обов'язково повинні тут бути присутні усі керівники, начальники відділів, керівники міста. На превеликий жаль, чомусь багато керівників не хоче ходити на сесії Самбільської міської ради. Що вони не мають, не бачу тут представника найвідділу міліції, що вони не мають представника прокуратури, що вони не мають представника служби, не мають представника із пожежної. А до них теж є багато запитань. І все-таки виходить, що навіть депутат не є запит чи звернення, все осідає на міського голову. А вони всі не є підпорядковані органи місцевого самоврядування. Ми тут в сесійній залі повинні задавати прямі запитання, які виникають депутати. Тому що депутати більше знають, які виникають питання на округах, там, де вони обиралися депутатами.
Ви пропонуєте, щоб ми ще ваші зауваження включили по порядку денні, так? Ні, я підбирав так питання, що вони є. Я тільки деяку змінив редакцію, де поміняти редакцію, я так? Я написав, що їх поставили як головні центральні питання, коли підійдете питання. От і більше нічого. Добре, добре. Добре. Василь Володимирович. Шановні колеги, депутати. Я 25 грудня порушив питання про звіт редакції мене сам в своєму депутатському зверненні, а потім в своєму депутатському запиті. Значить, переді мною є програма з висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в газеті мене Самбора на 2011-2014 роки. Тобто, ми з вами 4 роки назад приймали програму. Я би хотів, щоб розвід редакції газети новини Самбора ми почули не в серпні місяці, а вже буквально, або сьогодні, або в березні місяці. Давайте тоді включаємо на березні місяці. Давайте на березні. Чи на квітень? Давайте на березні, якраз час. До пасхи. До пасхи давайте. Давайте на квітень місяць. А в березні сесії не буде спросити? То не бачу. Там буде посунути. На березі, так? На квітень мало питань. Ну, але треба ще програму приймати, бо програма закінчилася, і треба нову програму розробляти. Ставимо на березі чи на квітень? На квітень, кінець лютого. На квітень, так? Добре. Квітень. Ще який заважок? Будь ласка. Коли буде договорова літера, щоб все-таки нам доповіли, бо буде районні сесії, там було питання про реорганізацію посмобличної поліклініки. Оскільки приміщення десь є власністю міської ради, все-таки дійсно, щоб нам розповіли, які пропозиції є просто, і що напрацьовано в районі в тому напрямку, і що можна додати пункт щодо реорганізації смобличної поліклініки. Я вам сказав, просто на попередньому пленарному засіданні вас не було, ви були відсутні. Ми десь доручаємо, на сьогоднішній день у нас є створена ця медична комісія, яка на сьогоднішній день ще не закрита, і обов'язково це питання треба буде вивчити по медицині. Там є ряд запитань, які треба буде вивчити. Тому що сьогодні ми знаємо, що скоротили ліжка в місті, в районі не скорочували. Наприклад, дуже багато є зауважень, що чому не скорочено жодного місця ліжка в селі, в селищі Дубляни. І є ще ряд запитання. Є ряд запитання по стоматологічній клініці, є ряд запитання щодо нас по швидкій допомозі, тому що нас їздили депутати і обласних рад, і міської ради, але чому немає сьогодні присутніх депутатів свободи, хотіли швидко, щоб ми передали приміщення. Сьогодні посварилися ми тут залі, приміщення передали, на сьогоднішній день на превеликий жаль нічого не робиться. Там вже рішення написано, що якщо нічого не буде робити, переглянути питання про доцільність. А ми не зобов'язуємося переглянути. Там ми так і приймали рішення, що ми цього року не буде. Що ми підштовхнемо до того, щоб все-таки виділили кошти, але кошти насправді не було. Я би попросив, є медична комісія, що вона разом з райдержадміністрацією, з районною радою, є Юрій Іванович, що вивчили це питання і прийняли якесь певне рішення. Я вже говорив, наскільки ми знаємо, що деякі керівники починають говорити, що вони вже не хочуть окрему лікарню в районі, щоб в Самборі було фінансування окремо. Це поведе до катастрофи, розумієте? Юрій Іванович, це прекрасно знає, що ми позакриваємо багато відділів. Навіть не хочу за того говорити, щоб туди виходили десь. Ну, але є такі політики, напевно, що таке хочуть. Але зато ця комісія має відпрацювати, щоб це було офіційно, щоб це було десь на такому рівні, що ми бачили, що робити з медициною на майбутнє 2016 рік. Тому що місяць липень не за горами, нам не треба буде приймати рішення сесії, щоб передавати трансфер в район. Якщо ми цього не хочемо, нам треба приймати якісь певні рішення. Тим більше нам треба до Івана Михайловича вивчити питання по тій залізній дорожній лікарні. Як там фінансування, що будемо цими людьми робити, чи ми їм даємо на готову рахунок, чи ми їм даємо на якусь страхову медицину, чи може щось нове продумуєте разом чарити з Юрієм Івановичем, з Андрієм Козичем. Андрій Козич. Щоб ми щось вирішили, щоб нас в лютому не липня поставили до стіл. Добре? Це все, медицину перекинули на комісію, так? У нас перед
ж їх план вимітання. Але рада буде. Рада буде приймати рішення. Вся рада буде. А вся буде. Що на завтра? Шановні депутати, ставлю на порядок, ставлю на голосування проект рішення. Виконання того, що запропонував депутат Кузьма. І на квітень місяць перекидуємо нове місце. І за червень місяць там, де відповідальний голова комісії пише начальник ЖЕКу, типу Ванівський мали на увазі, напевно. Я не думаю, що там зробили помилку. Там, я не знаю, голова комісії постійно. Там у пропозиція, ми треба вирішити про свої. Там Ванівський? Там Ванівський голова комісії? Проєкт рішення. Начальник КП СНР ЖЕКу. Ага, Франчак, так. Ні, була комісія Ванівська, а написала його посаду, треба ту посаду виписати просто. А там проєкти? Двоє відповідають. Двоє відповідають. Ставимо на голосування? Ставимо на голосування. Виповнення за основу чи в основі? 22 за, проти утримання. Ну, утримуємося. Немає. Двадцять два запроти людини немає. Дякую. Приходимо до слідчих. Я допитаю Михайлову. Ми підвели до, відповідно до сьогоднішніх норм Кодексу про адміністративні правопорушення, є перед вами. Скажіть, є проблема, значить, зачитувати повністю цю програму? Якщо немає тоді, хто бажає запитання? Немає запитань? Ставимо на голосування? Перевищення ставлю на голосування за основу чи хто за? Кошти передбачені є по бюджету розвитку, який ми розглядали, там є 1 мільйон гривень. Але наше казначейство на сьогоднішній день ні одного фінансування не проводить без програми. Тому пропонується на ваш розгляд програма. Значить, програма включає в себе етапи, паспорти, завдання, такий описовий характер, що ми плануємо. І є додаток до програми, це є розклад коштів, який пропонується на ваш розгляд. Значить, я доведу вам, щоб ви були в курсі, чому іменно ці об'єкти. Минулого року я вас поінформую, що нам було передбачено по бюджету розвитку 2 мільйони гривень. Це було багато минулого року. Значить, і поінформую вас, як ми освоїли. Ми освоїли в минулому році 1 мільйон 308 тисяч гривень цієї суми. Значить, були витрачені кошти на, значить, безпосередньо ми виконали проєкту кошторисної документації 56 тисяч було проплачено Держархбудекспертизі, і за здійснення технагляду було проплачено 20 тисяч
108,5. Безпосередньо самих робіт було виконано 1,2 мільйона. І поінформую вас, що на сьогоднішній день по всіх об'єктах ми з нашим підрядником, фізичною особою Манзяк Андрій Іванович розрахувалися. Залишилося вулиця Котляревська 112 тисяч, які були включені. Хто виконував роботу? Манзяк Андрій Іванович. Фізична особа підприємець. Не дякую. Ні. Всі договори офіційно заключало управління капітального будівництва з підприємцем Манзяк. Ну, були пропозиції ще від іншої фірми, Росана Арбутком, яка в нас тут сам не дуже вам сподобалася, були зауваження стосовно якості робіт і так далі. Чому іменно Манзяк виконував? Тому що один єдиний підприємець, у якого вартість квадратного метра бурківки складала 202 до 210 гривень. Росана Арбутком пропонувала свої послуги на 100 гривень більше за один квадратний метр. Тут там проблеми доставки і так далі, бо то є жовківська фірма. Можливо, я підождіть. Я веду до того, що було 2 мільйони, ми устоїли 1,3 мільйона. Значить, тих 700 тисяч, які був другий підрядник, було вистоєні. Але враховуючи те, що у нас до міста взагалі не зрозуміло, чому різниця на квадратному метрі буде 100 гривень, тому всі підрядні роботи освоїло на місцях і вийшло таке освоєння коштів. Є запитання? Тих... Немає? А в тому році скільки фінансують, врахували? 700 тисяч. Ні, скільки метрів в тому році коштує? А ви не знаєте, якщо так себе підіздає долар, то ви... І залежить від цементу все. Але якщо ви робите, що там лежить пропозиції, то ви рік у любому, яка б ціна не була, я вважаю, що у Манзяка він саме робить бруківку, він є наш місцевий. Ви бачите, як він працює. Я думаю, буде найдешевше в нього. Дешевше. Найдешевше, ми дешевше не знайдемо. Дешевше не знайдемо. Ставите на голосування? Прирішення ставлю на голосування за Оскаровичі. Хто за? Хто проти? 22 за. Хто тримає? 22 за, буде отримати, що мають. Дякую. Приходимо до стіни, що там студенти, займе кабіну. Наступне питання. Програма затвердження програми будівництва, реконструкції, ремонту, отримання будуть нові комунальні власники міста Самбора. Аналогічна процедура, значить, стосовно використання коштів і так далі, так далі. Є додаток. Я вас поінформую до вашого відома, як у нас буде освоєні кошти з питань ремонту доріг у минулому році. В минулому році, значить, були у нас передбачалися порядка 4 джерел фінансування на наші дороги, на капітальний ремонт і поточний. Передбачалися субвенційні кошти з державного бюджету, субвенційні кошти з державного та обласного, кошти з обласного бюджету і були кошти нашого місцевого бюджету. І я вас інформую, що в минулому році оцих всіх коштів на капітальний та поточний ремонт доріг міста Самбора у нас було 4,742,000. Далі я вам інформую, як у нас пройшло освоєння. Освоєння у нас пройшло з урахуванням фінансування з усіх видів джерел фінансування 2,983,000. Ну, кажучи, 3 мільйони. 1,700,000 не було освоєно. Не було освоєно по причині, що дуже важко було знайти підрядника, який би погодився у нас виконувати роботи і так далі, збити ціни. І от такі проблеми виникли. Значить, на сьогоднішній день ви знаєте, як є сформований наш бюджет. Субвенційних джерел фінансування у нас немає. І виходячи з того бюджету, який в нас є запланований, у нас в цьому році є передбачено з нашого бюджету 3,034,800 гривень. Із них йде 2,104,000 на капітальний ремонт і 930,000 йде на поточний ремонт. Розклад, додаток стосовно конкретних об'єктів по дорогам у вас є перед вами. Значить, по таких об'єктах, як замість дорогова голова країна, значить, є вже об'єкта немає. Ви готуєте документацію на капітальний ремонт. Замість міста, вона вже застаріли, проєкт треба буде переоцінювати. По тих вулицях, ну, є кошти на залізку. На сьогоднішній день проблема, що жодне підприємство не дає добро на яку чинову політику. Михайло Савченко, а я повинен вам чого? Може стабілізуватися? Ні, а це для того, що він може залізти, хоч частину тої залізки вже усвоїть. Ну, це вже... Ми чому році почнемо з залізку. Ми вже відправили, значить, пропозиції шести в нашому регіоні займається, значить, безпосередньо ремонтом доріг. Ми запропонували від наші об'єкти, чекаємо відповіді, тому що, як кажуть, нас погода. Є така ситуація.
що ні 6 підприємств ще не дало добра на ремонт доріг. Тому що немає чинної доріг. По ямковому ремонту? Є ямковий ремонт. Скільки забити нового? Ну, я скажу так, ми от просимо гроші, нам пообіцяли. Значить, Іван Іванович, на встановлення АВК-5 десь порядка 5600 гривень. Значить, виключаємо договір. Будемо мали свій автоматизований виконання кошторису по ремонту, не тільки по ремонту, по поточці ми зможемо складати самі, прорахуємо, я вам доповів десь очікування, значить, будемо казати тих підрядних, які зголосять, по тих цінах, які будуть запропоновані. Зараз що не буду сказати, важко. Які ціни будуть, ну, життя таке, бачите, ціни галопують. Ставити на голосування. Проект рішення ставлю на голосування за основу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 22 за. Проти вже немає. Дякую. На ваш розгляд пропонується програма капітального ремонту та реконструкції житлового фонду на 15-2017 рік. Програма передбачає пункти і є кошти, які є вже затверджені в нашому бюджеті, 254 752 гривні. Вони передбачають проведення реконструкції, які буде висловлювати наш КП СМР ЖЕК. Значить, відповідно до об'єктів, кошти будуть виділені на вулицю Стебейського 5, це реконструкція шахтового даху. В сумі 96 тисяч і там 3 тисячі з кубіками. І Стебейського 26 тут буде проводитися реконструкція під'їздів із заміною віконних блоків на сходових підлітках в сумі 158 тисяч 442 гривень. В минулому році проєктна документація вже є виготовлена, і по цих двох об'єктах за ТКД вже є проплачено 18 тисяч. Дуже скромні наші кошти на капітальний ремонт, нічого немає. Ці кошти є передбачені по бюджету, але щоб провести фінансування через казначейство, ми зобов'язані затвердити цю програму. Вона пропонується на вас розгляд. Михайло Стахович, я би просив, якщо ми вже проголосуємо в мене за бюджет розвитку і зараз приймаємо програму, щоб терміново виступали до виконання цих робіт. Тому що гривня дістінюється і до кінця року ми можемо зробити за ті кошти, навіть не можемо і поливу чого не зробити. Чим скоріше зробимо, тим скоріше будуть акти виконані робити, тим скоріше, тим більше ми зробимо на сьогоднішній день. Добре, Тарасович. Ви бачите, що робить зі стіною. То не тільки продукти харчування, то не тільки долар, то і будівельні матеріали, то ж то ж саме. Аналогічно потребувалося, що Манцяк починав вже робити, так це є готове. А то ціни потім будуть, що ми, як кажуть, до першого півріччя завершили виконання. Ставити на голосування? Для рішення ставити на голосування за основу цього. Хто за? Хто проти? 22 за. Хто проти? Дякую. Дякую за увагу, за розуміння. Мене бріха. Об'єктів електропостачання вуличного освітлення. Мова йде про звернення, яке поступило до нас від голови житлово-будівельного кооперативу «Самірський», який просить, щоб ми прийняли до комунальної власності вуличне освітлення по вулиці генерала Тукса та Олексія Масина. Приймаємо? Зараз голосування? Найвищі ставлять на голосування для основи. Два за запроти отримали немає. Дякую. Переходимо до питання порядку денного, питає Віктор. На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання згоди на прийняття державної комунальної власності комплексу житлових будівель і споруд та земельної ділянки. Даного проекту мова йде по комунальному власності. Приймаємо? Добре, так. Ставимо на голосування. Прибічне саме голосування за основу цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 22 за, проти утримання немає. Але там є доповнення. Щоб нам відремонтували, так чи ні, дорога? Ні. Там вони просять, щоб дане питання було без
без зміни цільового призначення і приватизації, відчуження. А може, що район мені йде від лікарні? То що ми будемо? Там тримали, там прийдуть, там лікарні. Ми самі собі заріжемо. Ні, я розумію, то є вимоги їхньої Львівської. Не вимоги, просто. Так, просто. Просто. Що собі будемо самі віддати? Переходимо до слідуючого. Слідуюче питання про затвердження переліку об'єктів комунальної власності міста Самара, що можуть бути передані в оренду. На ваш розгляд, є додатку перелік об'єктів. Дані об'єкти розглядалися на комісії. Комісія затвердила, крім позиції 5, це є житлова будівля Чайковського 4. Думка членів комісії розійшлися, там є зауваження. В проєкті рішення голови комісії це мова йде про спірний об'єкт, комплекс споруд, де нас був бувший міськом партії, потім роддом, а тепер музей Бойківщина і та будівля, що йде спір, на яку претендують, верніше, польська громада і музей. Комісія вирішила поки що даний об'єкт зняти з розгляду до вивчення. Голова комісії, вставайте. Значить, тут є таке питання. Яке? Дуже багато проблем. Що дуже багато людей говорять, що, наприклад, і наші депутати, на якій підставі, що та пральня не є в комунальній власності. І тоді Тарас Васильович дав, я їздив у МБТІ. Там дійсно, там є виписка із рішення міськвиконкому і райвиконкому тоді було від 53-го року. Там вони тільки виписці пишуть, але ми конкретно не знаємо. І зараз от архіварус поїхала, вона їздила до Львова, вони мають підняти рішення то від 53-го року. А згідно рішення від 53-го року, там є, що це є комунальні власності міста, було ще в 53-му році. Але конкретно я зараз не можу сказати, треба вивчити. І я думаю, на слідуюче питання, на слідуючу сесію ми внесемо, бо то ясно, що то треба віддавати в оренду. Якщо треба віддавати, то віддаємо. Ні, ну я розумію, а треба вивчити. Шановні депутати, треба так сказано було не так. Дійсно є рішення 53-го року. В даному рішенні затверджено перелік будинку володінь чи домовладіння, як вони тоді вказали, які бралися в комунальну власність, в тому числі. Там немає конкретного списку, там є домовладіння чи будинку володіння по вулиці Лермонтова, 4. До складу даного будинку володіння входив основний будинок, це той, що зараз є музей Бойківщина. І другий будинок, ну, пральня чи як воно, зараз воно пустує. Так, воно є вільне, воно є комунальною власністю, це є наше майно. Ми праві ним розпоряджатися на свій розсуд. Моя думка, якщо ми його виставляємо в перелік в оренду може взяти і музей Бойківщина, то не є проблема, може взяти будь-який інший суб'єкт, юридична чи фізична особа, суб'єкт, і навіть зробити якийсь зимовар, бо там ще трошки пустий, він взагалі розвалиться. Можливо, тоді нас дистанційно подати? Чому ні? Вітати, я розумію, що треба його віддати в польській громаді. Чому я так вважаю? Тому що вже бачите костел, який, в якому вигляді. Не віддає, що тільки пропонує. А ми, щоб у нас є власність, не в залі. Що вони його відремонтують, зробить, де вони є. Це намір. А то, що я хочу, що треба передати, хай люди збережуть. Що, блядь, дати йому раді, що він думає, він тільки хай собі робить, а що він давати? Я хочу доповнити до кабарну, дійсно, в 2003 році було прийнято рішення саме в міської ради про створення на базі даного приміщення музею визвольних змагань. Вже через по 12 років музей рішення рішення, яке де зреалізоване раз. Я так само до тих людей, які якщо ми даємо перелік об'єктів, які тут для оренди, то значить ми вже там то рішення. Шановні депутати, там рішення був пункт 2, що передати даний об'єкт на баланс управління культури з подальшою організацією та музею визвольних змагань. До сьогоднішнього часу воно на баланс культури не є передано, не є взяте, воно по суті висить зараз в повітрі. Якщо рішення не виконано, воно автоматично вже втратило свою силу.
Там є нас будуть проблеми на заселюватися землею, тому що, знову ж таки, в 98-му році прийнято рішення міськвиконкому, що ціла земельна ділянка, в тому числі і сторонніми землекористувачами, було передано для обслуговування музею Бойківщина. Тому у нас зараз треба підготовлення змінювати, тому що там, крім музею Бойківщини, будівлі самої, ще є три співробітники землекористувача. Що робимо? Даємо в оренду? Я вибачаюся. Давайте там, Тарас Васильович, я вибачаюся. Давайте там, де будемо зараз, то нам нічого не має ніякого значення, ми можемо за місяць то питання прийняти. Але його треба вивчити. До речі, то, що... 4 роки чого? Я вас розумію, але ще раз так кажу. Припустимо, тільки говорить, от депутат якраз говорив, що за землю. Земля дійсно є за Бойківщиною, але там є другі питання. І ще є, крім пральні, там ще є власник якихось гаражів. То треба вивчити питання. Я не знаю, моє питання, як хоче. Не хоче щось зробити. Немає. Зробити право власності, а тоді надавати оренду. Якщо право власності, ми можемо оренду надати. Якщо комунальна власність, ми можемо віддати в оренду без права власності на 2 роки, 11 місяців. Можемо маємо право. Без права власності. Не пройшло, воно навіть. Я бачу, що написано на комісії. Насильні, я зрозумів, що думки депутатів розходяться. Я доручаю Ярославу Івановичу. Роману Павловичу та юристу Роману Євгеновичу вивчити це питання, підготовити на слідуючу сесію. Добре? Хорошо? І ставимо на голосування, будь ласка. Я би просив депутатський корпус. В частині того питання вже я мовчав. Я думаю, що якщо буде безпосередньо вже приймати рішення, прийнято нормальне рішення, але залучити до того все-таки якраз всі документи, бо якраз в мене якраз є пакет документів, який говорить, що наші попередники, починаючи з 90-го року, там створили музей Бойківщину. І раніше вся територія музею Бойківщина і навіть частина швейної фабрики, це навіть за Австрії, за Польщі, була музеєм Бойківщини. Крім того, я дуже дивуюся, що є головний архітектор. Я підійшов і надав документи. Крім того, там почалися ведення археологічних розкопок. Є певні моменти, на які ми повинні звернути увагу. Крім того, дирекція технікуму, обласна рада зверталася до вас та я стосовно того приміщення. Я би хотів, щоб ті речі звучали в залі. Але раз ми перенесли... А що я маю вирішити питання сам передати приміщення? Я не знаю, ви рішення в залі. Я інформую депутатів, що не все сказано. Крім того, по цьому питанні я би хотів, щоб крім цього питання ще зняли питання сьоме і восьме. Йдеться про це, що по вулиці Чайковського 16 і Чайковського 20 знаходиться приміщення школи. Наскільки нам відомо і наскільки ми озвучували тут, що приміщення освіти, як такі, ми не будемо віддавати в оренду. Якщо десь вже питання таке розглядається, я би хотів, щоб то мало широке обговорення. Ми були вчора там на цій території і побачили, що вже не знаємо, чийого дозволу, хто є матеріально відповідальний лице, розбирається вже оця недобудова, що яка там заростає. Тобто вивозяться будівельні матеріали і так далі. І там є досить серйозна ділянка. Я би хотів, щоб ми також це питання зняли, бо ми ставимо, даємо дозвіл на оренду, яке цільове призначення тої оренди, яке ціле. І якщо так, я би вже хотів десь і сказати, що питання оренди ми вже знаємо, як ми вміємо гарно платити оренду. У нас, по суті діла, кожен рік ми недоотримуємо 10-10 мільйонів тільки за рахунок того, якщо б всі добросовісно платили оренду. Що? І якщо що ви сказали? Якщо тут стоїть. Пан Миколаєв. Якщо можна, я допіду. Дивіться до камери. Добре. 8 мільйонів ми недоотримуємо? Тарас Васильович. Подібно, що ми хочемо дати всі приміщення в оренду, щоб воно не стояло і не гнило, розумієте? Зауваження, є закон освіти, можна дописати.
в оренду тільки для освітянської напрямку. І треба все записати, що рішення без права... Без права продажі. І все нормально, нехай працює. Що тут тримати? Хто за нього буде відповідати? Ви дивіться, що робиш там на Чайковичку. Після вчора, в суботу, мені телефонують, правильно сказали, що ви там були. Телефонують мені люди, так, виходять в перемичку, дзвоню в міліцію, даю бус, колір білий і веко, по-моєму, так? Даю номер машини, сказав, де поїхали. На превеликий жаль, не знайшли. Там загрузили перемички, підготовили двоє перемички, поїхали в сторону бабиного роду, де кафе у Івана, десь там вирозили, міліція пішла, не знайшла. Номер машини дав 22-00. Білий вектор. Справа Сильство, в мене є пропозиція взагалі підготовити питання, як по гаражу, по госпіталю і по тих двох питаннях, ці приміщення підготовити, дати на аукціон, на інвестиційний портал. І ми серйозно заробимо в місті. Пан Миколаївич, а ми даємо на аукціон, а як ми даємо в оренду? Що ми комусь даємо в оренду? Маємо на продаж. Хто більше дасть? На продаж. Знайти можливість і видати на продаж. Хто більше? Що, продаємо освітянські приміщення? Освітянські. Продаємо освітянські приміщення? Маємо право продавати. Ні. Ми не маємо права. Знайти можливість. Оренда буде знову така сама, як у тих людей. Ми маємо право продати, але за згодою власника. Власник сьогодні пише, тільки надати в оренду. Пункт рішення дописує без права продажі і для освітянських цілей. Обов'язково вимога освітянських закладів, Руслан Михайлович, тільки напрямок освітянських. На сьогоднішній день я бачу, що десь я мав розмову з молодими батьками, мамами, вони хочуть якісь, щоб сам розвили якийсь приватний дитячий садочок. Чому там не можна відкрити? Можна відкрити. Може бути. Розумієте? Хочу, щоб молоді, енергійні, з комп'ютерами, щоб діти вже могли навчатися. Може бути для цього. Нічого не буде стояти і гнити, що нічого не буде. Може бути оборонити освіти? Приміщення кубійне К3, дві гаражі, що ми будинок віддаємо людям від квартири за рішенням будинку. Біля цієї будинки дві гаражі. Там ззаду. Ззаду. Чого не маєш стояти? Хай дай тут гарантію. Може, є проблеми, Тарас Васильович? Я не заперечую. Ви ставите на акціоні, хто купить? Я не заперечую. Давайте тоді зараз до оренду зняти, а будинок разом заберемо на закупку. Якщо розглядати питання, то що ви кажете, значить треба закласти кошти в бюджеті на виготовлення технічних проустановлюючих документацій. У нас вже закладено в бюджеті. Це такі кошти для документації. Це на землю. Це на землю документацію займає. Тільки в оренду. Шановні депутати, до нас, до міської ради, звернулася, яка служба направо називається? Виконавець. Ні. Правувач, як це? По оренду. Безоплатні правової допомоги. Є така служба. Міністерство юстиції, яка буде надавати безоплатну юридичну допомогу. Вони звернулися до мене і до міського голови, щоб ми надали їм таке приміщення в районі 200 квадратних метрів. Що це означає? Вони планують сюди прийняти на роботу більше 5 чоловік. Чим вони будуть займатися? Вони будуть обслуговувати 4 або 5 районів. Це дуже дякую, що ця служба заходить в наше місто. Вони будуть заключати угоду з адвокатськими конторами для надання безоплатної допомоги. Чому хто там попав в міліцію, в суд чи прокуратуру? Скільки платять? Вони не платять, це є державна установа. Але вони для наших людей, Роман Павлович, будуть надавати безоплатну допомогу. Якщо ми не будемо мати такої служби, безплатна допомога в нашому місті не буде. А дуже багато людей є, що попадає в міліцію і не може наняти собі адвоката. А вони за свої кошти, це є державна програма, будуть надавати ці послуги. По суді дати. І я би попросив, ні, їм там ми забирали, що є, за Харку відмовився від тих 52 квадратних метрів, які є біля суду, в юстиції там, на вулиці Мажерки. Щоб ми включили їм ще цих 52 квадратних метрів для початку. В цьому приміщенні, де є суд,
Там було 52 квадрати, де орендував Захарку. Захарку відмовився від цих 52 квадрати. Я пропоную, щоб ми надали їм за 1 гривню цю кімнату. Тоді ця служба буде тут, і вони будуть обслуговувати, в тому числі, наші і наші райони. Що, державна установа чи приватна? Державна. Державна. Даний об'єкт є в переліку під номером 3, це по Мазепі 18, це велика кімната. Воно є включено тут, просто я кажу, що ми для них надали, іменно для них, розумієте? Бачу, Жанна, то тому, що не є повністю. Територія сільгостехніки. Територія сільгостехніки. Що, на території сільгостехніки? Так, так. Там є гаражі якісь. Там є котельня, там так. Якщо хтось візьме, чому маєте? Якщо хтось бере, але не так бере собі. Це було прозвітом, що котельня, сільгостехніка не передана на баланс, тепер приміщення вже дошло з нас. А вже там вже є, доступ є. Це є тільки через сільгостехніку. Шановні депутати, наскільки я зрозумів, перше питання знімаємо, так? До вивчення. Є група депутатів, які вивчать і яке запропонує проєкт рішення слідчу сесію. П'ятий. Сьомий і восьмий дописуємо тільки для освітянських потреб, без права і перепродажі, так? Без права подати. Для освітніх послуг. Освітянські послуги, так? Мета оренди надання освітянських послуг. Освітніх послуг. Нас виправили. Комісія. Став на голосування такого. Тоді правильніше ставимо голосування за основу цього. З поправками. Хто за? Хто проти? Хто утримує? Я виходжу. Під твій контроль.